Нічний тариф на електроенергію поки не скасують. Це питання сьогодні мала розглянути Нацкомісія, що регулює сферу енергетики і комунальних послуг. Вона хотіла тариф підвищити у 1,5 рази. Але категорично проти виступили промисловці та приватні споживачі. Адже нічний тариф дозволяє платити за електроенергію, спожиту з 11 вечора і до 7 ранку, суттєво менше. Український ринок електроенергії продовжує лихоманити. Кілька тижнів тому уряд підписав з виробниками альтернативної енергетики меморандум, який фактично передбачає підвищення ціни на електрику для всіх споживачів. Минулої суботи державний регулятор збільшив у 1,5 рази тариф на передачу електроенергії. А вже цього тижня Нацкомісія планує скасувати нічні тарифи, що знову призведе до суттєвого здорожчання електрики. Підприємці кажуть, що буде понад 2 тисячі, тобто майже в 1,5 рази. Нічна ціна сьогодні зафіксована, ще раз кажу, прайс кеп, тобто потолок, вище якої вона не має права підніматися, це 950 гривень. Будемо на щотижневій основі моніторити ситуацію, якщо наші розрахунки виявляться неправдивими, ми повернемо будь-який час, ми можемо повернутися назад. Проти скасування нічного тарифу категорично виступають промисловість та приватні споживачі, адже він дозволяє платити за електроенергію, спожитої з 11 вечора до 7 ранку, суттєво менше. Це економія для споживачів і розвантаження для енергомережі. Натомість скасування такого тарифу збільшить у 1,5 рази витрати підприємств на електроенергію, а це потягне вгору ціни на основні групи товарів. Складова собівартості електроенергії у нас – це одна із основних. Зрозуміло, що собівартість виросте. При нашій жорстокій, такій жорсткій конкуренції, хоч всередині і з імпортом, це вплине те, що нам прийдеться, можливо, десь щось думати і зупинятися, ми не зможемо конкурувати. До того ж, експерти переконують, якщо НКРЕ піде на такий крок, то українська промисловість фактично зникне. Нині вона й так на межі виживання, бо регулятор у 1,5 рази підвищив тариф на транспортування електроенергії, аби за рахунок цього покрити багатомільярдні борги держави перед зеленою генерацією. І таке рішення коштуватиме промисловості 10 мільярдів гривень щорічно. З них майже половина ляже на плечі всіх виробників і промисловців. Государство должно четко сесть и честно, откровенно решить вопрос с той же зеленой энергетикой. Потому что пытаться все это время переложить ответственность за те безответственные решения о стимулировании этой энергетики сегодня на плечи промышленного потребления или частного сектора – это неправильно. И все это заради покрытия найдорожчих у Европы зеленых тарифов, на которых на миллиарды наживается приватный энергетический монополист. Тож, единственный выход из ситуации – кардинально снизить этот тариф, чтобы вгамувати аппетиты монополиста и сбалансировать интересы государства, бизнеса и спорта. Споживачів, наголошують і самі депутати, і експерти ринку. Інакше на країну чекає не тільки енергетична криза, а й економічний колапс. Це просто абсурдна ситуація, коли підвищують тариф на транспортування електроенергії для того, щоб платити ці гроші генераторам зеленим. По суті, ми сьогодні маємо серйозну фінансову кризу в енергетиці, яка 100% десь в листопаді вийде боком всім типам генерації. І хто і як буде її вирішувати, на сьогодні я не бачу. І поки депутати лише обіцяють переглянути вартість зеленої генерації, регулятор з урядом продовжують свою політику. Закуповують альтернативну енергетику та збільшують тарифи. Тетяна Наконечна, Олег Корнієнко. Факти. ICTV.